Місто Чернівці, центральна площа. У дворі розпочався ремонт, двір повністю реставрують. Будинок однокімнатний. Загальна площа, ще раз скажіть, яка? 42,6 квадратного метра. Всі комунікації, газ, світло, вода, міська каналізація. Є також підвал. Перекриття шиферне. Є можливість добудови. Горище, вихід на горище. Оштукатурений шуба. Столярка дерева. Можемо заходити. Коридор, підлога дерева покрита лінолеумом, стіни побілка, частково пластик. Туалет. Туалет. Підлога, стіни, керамічна плитка, витяжка, стеля, побілка. Приміщення кухні, стіни, стеля, побілка, частково керамічна плитка, підлога дерева, лінолеум. Газовий лічильник, житлова кімната. На вікнах жалюзі, стіни, стеля, побілка, підлога дерева. Є кафельна піч. Дві кафельні пічки. Це опалення повністю здійснюється кафельними печами, так? Так. Ванна кімната. Також підлога, керамічна плитка. Стіни, керамічна плитка. Є колонка, це газова колонка. Так, так. Наступна житлова кімната. Підлога дерева, стіни, стеля, побілка. Є можливість добудови, починаючи від стіни будинку 5 метрів. Приблизно по ось ці крючки, а також підняти ще другий поверх.